децентралізація влади, нова конституція та двопалатний парламент. В цьому вбачають вихід з кризи в Україні учасники форуму облрад. Він пройшов напередодні в Кримській Лівадії за ініціативи Асоціації районних та обласних рад. На засідання не приїхали представники 8 західних регіонів. В заяві, яку прийняв форум, йдеться про необхідність ведення двопалатного парламенту, аби посилити роль місцевих громад. Представники облрад пропонують, щоб одну з палат формували партії на пропорційній основі, а от другу – представники від регіонів країни за мажоритарним принципом. В ході цих подій вияснилось, наскільки слабкими оказались позиції центральної влади. Вважаю, що кризис в нашій країні во многому породжений чрезмірною централізацією і концентрацією влади. Така влада, близька к абсолютной, становится слишком лакомым призом для тех, кто ведет за нее борьбу.